Двое наших военных погибли в результате обстрелов боевиками за прошедшие сутки. Еще 8 бойцов ВСУ ранены. Об этом сообщил спикер Минобороны по вопросам АТО Андрей Лысенко. Наиболее напряженная ситуация в Лобачеве, Новоайдарского района, где противник открыл массивный минометный огонь. Всего же за прошедшие сутки боевики выпустили по украинским позициям более 200 мин и артиллерийских снарядов. По всьому фронту активність бойовиків не знижується. Противник і вдень, і вночі застосовує танки, гармати, міномети та снайперів. Найскладнішою ситуація залишається в районі Авдіївки та на сусідніх позиціях. Традиційно окупанти активізуються у другій половині дня, намагаючись нанести вогневе ураження нашим військам одразу з кількох напрямків.